презентуємо курс дизайнерських рішень для вчителів та школярів. В рамках цього курсу на основі провідних програмних рішень буде вестися вивчання методів створення тривимірних моделей для різних потреб. Перш за все, ми розглянемо створення ізометричного інтер'єрного рішення, яке може представляти як реальні продукти, так і елементи для комп'ютерних ігор та комп'ютерної графіки. У якості базового програмного забезпечення використовується Autodesk 3ds Max. Ми розглянемо основні прийоми для створення 3D-об'єктів і їх розташування у сцені. Далі, на основі програмного продукту Photoshop ми розглянемо використання рішень візуалізації тривимірної сцени для створення друкарської рекламної продукції або дизайну додатків у сфері веб-дизайну. На простих і зрозумілих прикладах розглянемо використання сучасних інструментів. На курсі використовуються найвідоміші програмні додатки, знання котрих є невід'ємним навиком спеціаліста візуального дизайну будь-якої спрямованості. По закінченню студенти отримують готові проєкти для своїх цифрових портфоліо. Сподіваємось, що наш курс буде цікавим та корисним. Дякуємо за увагу!